сюди приходять, відкривають свої душі. А ще рятувати життя, не на камеру, додає пані Людмила. Кабінет у кілька кроків вміщає все її життя. Ну, дивіться, оце за ці роки дані про моїх жінок. Це її скарб, тека врятованих жіночих життів. Так, вони вже для мене давно не робота. Я її не вважала, як то вони настільки близькі для мене. І знаєте, я вам чесно скажу, я кожну жінку пропускаю через себе. Рятувати інших пані Людмила почала 13 років тому. Тоді жінка поборола рак молочної залози і вже не полишила тих, хто зіштовхнувся із таким же діагнозом. 3,5 роки я приймала у себе вдома, не було в нас офісу. Та напередодні життя тієї, яка рятує десятки інших, раптово опинилося під загрозою. Ми поїхали в монастир Красногорський, і на другий день я вже попала в лікарню, мені вже стало погано, і тут виявилося, що в мене, оказується, такий прогрес іде, метастази пішли в легкі, в кості. Попереду у жінки щонайменше 8 курсів хімії у столиці, по тому коштовна операція, на яку грошей вона не має. Кібернож. Але він стоїть такі гроші, що це просто неможливо їх підняти. Це 140 тисяч гривень. Просто унікальна людина. Завдяки їй дуже велика кількість жінок. Не знаю, якою цифрою це висловити, але це однозначно велика цифра. Жінок, яких вона просто врятувала. Та аби перелік врятованих Людмилою життів продовжив рости, нині рука допомоги потрібна їй. Кожна гривня для жінки з серцем без розмірів – це шанс на одужання. І вона переконана, неодмінно здолає рак вдруге. Я тепер не маю права просто опустити руки. Вони дзвонять і говорять, Ніколе, тільки не кидайте нас, боріться. Реквізити. Приватбанк. Номер картки. 41 49 62 93 86 11 06 13. Одержувач – Краєва Людмила Миколаївна.